чи в шортах позвучить. Організатор змагань Федір Хашалов каже, що ці змагання зберуть менше учасників, аніж попереднього разу. Однак на рівень змагань це не вплине. Буде, думаю, немало гарних дівчат, так само і хлопців, з яких можна брати приклад, бачити їх на сцені і так само старатися десь приблизно виглядати, займатися спортом. Адже в першу чергу ми популяризуємо здоровий спосіб життя. Будуть наші сусіди, це місто Львів, місто Чернівці, з Тернополя, на жаль, нікого не буде. Знаю, що заявилися також дівчата із Харкова. Організатори змагань Федір Хашалов та Михайло Трофименко виступлять на відкритті змагань з презентацією власної пісні. Програма, яка танцювальна студія Vertical Limit, отже, будуть наші діти, які танцюють у нас, ну, тобто у нас є початківці, у нас є такі вже більш такого рівня вищого дітки, ми завжди виставляємо їх десь на змагання, тому подібне, і вони завжди приймають участь на відкриттях, от відкривається чемпіонат. На відкритті я своїм товаришем, звати Міша, нас всі знають Івано-Франківську як колектив Vertical Limit, ще є в нас третій наш побратим Олег, але він зараз в даний момент до нашого проєкту не долучився. Ось, і ми створили новий проєкт «Співочий», тобто ми співаємо в стилі хіп-хоп, реп. За словами Федора Хашалова, переможець змагань отримає грошову нагороду. Змагання розпочнуться вже цієї суботи о 15:00 в актовій залі Івано-Франківського національного технічного університету «Нафти й газу». Ольга Клим, Дмитро Семарський, ЮА «Карпати».